Доброго вечора. Ну що, хочу сьогодні повідомити, я так назвав це зустріч чайників. Хоча не можна так обсуждати погано, бо тому що я вважаю, що оті організатори, які там фотографуються і обнімаються з порохом, розколюють дійсних правильних бійців. Я вважаю, що серед тих, які там навіть сьогодні були, там є справжні військові, яких не потрібно розколювати, і вони самі там не знали, що вони сьогодні робили. Так що у Пороха провокації ніякі не получилися, і всі побачили його сьогоднішню підтримку. Даже зводження бабушків і псевдоатошників, але нічого в нього не вийшло. Хочу подякувати всім нам, що ми стоїмо. Приїхавши з Вінниці, скажу вам так, що ми поступово нарощуємо сили. Нас збільшуються прихильники, і я думаю, що не думаю, а я знаю, що ми переможемо. А саме переможемо ми олігархат в Україні. Ми змінимо правила в нашій державі. Ми будемо жити в незалежній і вільній Україні. Передаю слово далі побратиму. Слава Україні! Геройство! Це я напросився, я дуже хотів сказати, що я думаю про сьогоднішній день. Якщо ви не проти, я таки буду трохи філософськи налаштований. Я вам хочу розказати одну байку. Я стара людина, я довго живу, і коли я був дуже маленький, я захоплювався різними там бойовими мистецтвами і читав дуже серйозні книжки про ніндзя. І там була така історія про те, хто такі справжні ніндзя. Значить, ніндзя першого рівня, такий собі молодий ніндзя. Якщо він дізнався, що вороги, ну кудись він там планує їхати, і дізнався, що вороги на нього готують засідку, він іде і всіх повбиває. Це молодий ніндзя. Ніндзя середнього рівня. Замість того, щоб іти і просто всіх вбивати, він зробить засідку на ту засідку. І знов-таки всіх повбиває. Але в той книжці було написано так, що найбільш досвідчений ніндзя, ніндзя такого взагалі супер-екстра-класу, якщо він дізнається, що вороги проти нього зробили якусь засідку, він просто залишиться вдома і хай ті вороги там роблять що завгодно. Я думаю, що сьогодні ми зробили дуже мудро. Ті люди, які сьогодні зібрались на Хрещатику, вони побачили, що вони нікому не потрібні. Ані нам, ані Пороху, який там роздавав горстями ці конфетки, дешеві і взагалі ганебні. І те, що люди це побачили, це дуже величезний плюс нам. Бо ми знаємо, за що ми стоїмо, і ми знаємо, що ми потрібні. Вони побачили, що вся ця... Ага, дякую, я потім з'їм. Вона... Чого це? Я сам не знаю, що це таке. Це мене пробують купувати, бачите? Будь ласка, дивіться всі. За якусь... Да. Пробують купувати, але, звичайно, за одну мене не купити. І ще одне, теж таке філософське. Ви знаєте, були такі єгиптяни, і колись були в цей стародавній Єгипет, і в цьому Єгипті там дуже цінували... Ну, дуже величезною пошаною користувалась кішка, бо вона боролась з мишами, які там їли їх урожай. І вчені встановили, що там, де знаходиться кішка, миші, які живуть поруч, просто відчуваючи запах тої кішки, взагалі втрачають настрій, перестають розмножуватися і взагалі кудись зникають, просто вмирають не від того, що кішка їх їсть, а просто від того, що вона знаходиться поруч. Ми, як та кішка, яка знаходиться поруч всі ми. Ну це не миші, це криси насправді. Але вони відчувають наш запах, в хорошому сенсі цього слова. Їм стає дуже погано. Вони шукають якісь там креативні, ніби ці в лапках, засоби з нами боротися. В них нічого не виходить. Вони зникнуть остаточно, бо я впевнений, що розмножуватися вони вже перестали. І вдома, і на роботі. Я вам дуже дякую. Сьогодні був класний день. Ми разом, взагалі, не забуваємо, це моя думка, я вважаю, що наша головна зброя сьогодні – це єдність. Хлопці, до зброї, слава Україні! Доброго дня! Є різні точки зору. Одні люди говорять о том, як можна було ходити сьогодні на Майдані, где погибло более сотни человек, жрать тортики, пить каву,
зная, что за 4 года ни один убийца не наказан. Можно было говорить, а какие лозунги у этих людей? За коррупцию, за гречку, за Роттердам плюс. Многие киевляне обуривались, видя, кого привезли. Там разные были люди. Я хочу поговорить сейчас не об этом. Я думаю, что нам вообще не нужно звертать на це увагу, тролить. Я пам'ятаю Донецьк. Перша ніч, перший день, перший тиждень після начебто перемоги Майдану. Начебто, тому що ми з вами і в этот раз привели до влади. При жінках не буду. Когда кричали, ездили машины с мегафонами, «Донецк, вставай за Януковича», знаете, что делали те дончане, которые даже сейчас за так званый ДНР и ЛНР? Они смеялись. Когда говорили о том, что собирают здесь деньги с каждого шахтера на восстановление Майдана, и реально люди смеялись, пока им в конце месяца не высчитывали эти деньги. Я помню, первый раз приехал сюда, выступил на... не помню, не «Экспресса», а «Спільна ТВ» называлось, и говорю, куда смотрит прокуратура? В Донецке высчитывают с каждого шахтера, накручивают его, деньги рассказывают, что на восстановление Майдана. Когда были первые митинги, и мы видели там то же самое, бабушек, студентов, начебто войсковых, реальных войсковых, и кучу людей, которые вообще сидели по автобусам и стеснялись выходить, мы все смеялись. Они крутили дальше, они искали болевые точки людей, они сталкивали тех дончан, которые были за Украину, против тех, кто был за некую выдуманную конструкцию, даже не за Россию тогда. Потом они обогрели все это кровью. Мы-то последние не верили, что может начаться война, а она началась. Поэтому то, что сейчас происходит, да, с одной стороны, это показатель тупости и абсолютно неспроможности режима реально дать какую-то альтернативу. А у них идеи нет. И за эту идею никто выходить не будет. Только люди, которые постоять, и те, которые заинтересованы. Но ведь мы имеем дело не с Порошенко. На самом деле мы имеем дело с Путиным. И даже не с Путиным. С Москвой. Вспомните историю. Всегда, и тут я ссылаюсь на Егора Соболева, который у нас почти уже дипломированный историк. И на те книжки, которые мы читали, и на фильмы, которые смотрели, всегда брала Украину, сначала стравив украинцев друг с другом. И это та же самая технология. Вы думаете, они сейчас комичные, добрые, а когда будут провокации, в которых обвинят нас? А когда начнет этот маховик раскручиваться еще дальше? А когда сюда приедут отряды наших вроде бы вчера еще боевых побратимов, которых сейчас рассадили по каждому региону, по каждой схеме, дали заработать, кого-то уже повязали различными преступлениями и скажут, отрабатывайте, и кто-то нажмет на курок, а что будет тогда? Нам сейчас ни в коем случае нельзя ввязываться в борьбу с ветряными мельницами. Нет никакого раскола в украинском обществе. Никакой гражданской войны не будет, потому что нету двух противоборствующих идей. Есть банда, а их идея что, грабить? Есть люди, которые жить хотят в нормальной стране, за которую воевали, в том числе и те, которые были сегодня на том Майдане. Поэтому я считаю, что нам нужно не смеяться над ними, а с ними говорить. А мы тоже думали, что говорить с теми было бесполезно. А это закончилось. Упустили ситуацию, а сейчас льется кровь. Если бы больше говорили, а в нужный момент давали, возможно, нам удалось бы тогда это все сдержать. К сожалению, мы были наивными, а государственная система такой же прогнившей и циничной, как и сейчас. Кто привозил сегодня людей? Да те же самые крысины, те же самые тетушководы, те же самые лидеры мнений, которые раньше пилили за Януковича, собирали людей на Донецке антимайдан. Все те же самые люди. Мы имеем дело только с ними. Поэтому и говорить нам нужно не за то, что полиция с народом, а вы, друзья, не ешьте рошен. Нам нужно говорить о том, как нам построить наше будущее, международные отношения с другими странами, какая у нас будет экономика, как будет построена наша не постсовковая, а новая армия, которая будет способна защитить страну, какая будет резервная армия, что у нас будет с пенсионерами,
Какими топорами мы поотрубаем юридически пальцы тем негодяям, которые придумали «Роттердам плюс» и доят и пенсионеров, и бюджетников, да и любых предпринимателей тарифами, обогащая себя, сепаратистов, у которых они покупают уголь и так далее. Нам нужно говорить о той Украине, которую мы хотим построить. Поэтому давайте меньше хихикаем над людьми, которые потерялись. Там была часть людей, которая потерялась. Я не говорю про профессиональных мошенников типа Бирюкова и прочих. Я говорю про тех, кто потерялся. Больше говорим о будущей Украине. И я тогда абсолютно уверен, что все эти самые люди, ну большая часть, себя в этой Украине найдет. Зачем им зарабатывать 1000 гривен, если они могут иметь нормальную оплачиваемую работу? Зачем військових искать возможность побудовать карьеру, покушав Рошенки на Майдане, если они могут жить в стране, которая способна себя защитить, которая может быть лучше Израиля в этом военном плане, где военные будут не бороться, чтобы их побратимов не выкидывали из автобуса, когда тебе по свечению УБД показывают, а где и материально, и уважительно будет к ним общество относиться. И фраза «я тебя туда не посылал» будет невозможным. Вот давайте не просто радоваться, что мы организованнее, идейнее и успешнее тех, кто сегодня это все собирал. Большое им спасибо за это. А давайте все вместе создавать такую страну, продумая ее, создав организацию, взяв власть, в которой будет место всем тем, кто эту Украину хочет строить. Большое спасибо тем, кто сегодня вышел на тренировку, четко отработал и был готов защитить лагерь. Спасибо тем, кто в группе агитации был готов принять пусть небольшое количество тех, кто приехал и интересуется, и задает вопросы. Принять, дать ответы. Большое спасибо тем, кто готов был в случае необходимости прекратить провокации, которые, возможно, бы делали люди, засланные в наш лагерь. Мы прошли очень большой путь с первого Майдана, со второго, со время войны. И сейчас мы больше наши ошибки не повторим. Никакая больше новая задница на золотой унитаз не сядет. А золотой унитаз будет демонтирован. Он нам не нужен. Будет нормальный стул и стол канцелярского служащего. Большое всем спасибо. Реально, я увидел сегодня и улыбающихся ироничных киевлян, и людей из разных регионов, которые были готовы в случае чего до бою. Украинское суспільство непереможно. Оно сложное. Но с нами такого трюка, как с Московией, не получится. Есть часть людей, которые запугали, оболванили, кого-то купили. Но мы точно не Россия. Я сегодня еще раз в этот день убедился. И слава Богу. Слава Украине! Героям слава! Я хочу сказати, що в Україні, яку ми з вами побудуємо, буде багато зібрань людей. Ми будемо вітати людей, які не будуть сидіти на дивані і думати, що хтось за них вирішить їхню долю. Ми будемо вітати людей, які будуть самі свою долю творити. І я впевнений, в Україні, яку ми з вами побудуємо, має бути багато мітингів, має бути багато дискусій. Має бути багато ініціатив. Такою є ми унікальною країною. Ми справді на різноріжжі кількох цивілізацій. Неможливо в Європу потрапити з Азії або з Європи до Азії, минуючи Україну, якщо ти йдеш пішки. Така наша доля, така наша сила насправді. Поєднання людей з багатьма кров'ями, культурами, поглядами. І це те, що робить сильним народ Сполучених Штатів, де ці культури поєднуються в їхньому знаменитому плавильному котлі. Це те, що зробило сильною Швейцарію, де зустрілися кілька видатних країн і утворилася одна з найуспішніших держав світу. І я впевнений, що така різноманітність, вона обов'язково дасть силу, дасть потужну енергію і для процвітання тієї України, яку ми побудуємо. Єдине, що в цій Україні не будуть мітинги оточуватися тисячами поліцейських і нацгвардійців. Для підтримання порядку
На звичайному зібранні звичайних людей достатньо 2-3 поліцейських, які просто будуть своєю присутністю означати, що порядок є і цього буде достатньо. А Національна гвардія взагалі ніколи не буде в нашій країні залучатися до жодних поліцейських заходів. Це і зараз заборонено Конституцією. Конституція не дозволяє залучати воєнні формування для обмеження прав і свобод громадян. А в новій успішній Україні, де ми побудуємо, Національна гвардія буде реорганізована в справжню резервну армію, де будуть служити добровольці, вони будуть готуватися до відсічі за швейцарським зразком будь-якому окупанту, хто би не задумав знову загарбати нашу землю. В новій Україні, яку ми побудуємо, тут я повністю погоджуюся з Семеном, не буде людей, які будуть продаватися. Як можна йти за кілька сотень, чи неважливо, кілька тисяч гривень на мітинг? Це принизливо для людини, це проституція насправді. І в країні, де буде дуже вільний бізнес, а ми хочемо, щоб ми побудували з вами країну з найвільнішим у світі бізнесом. Щоб у Сінгапурі, в Гонконзі, в інших дуже відкритих економіках обговорювали, українці молодці, вони пішли ще далі. І в такій країні буде достатньо гідних робочих місць. В такій країні будуть конкурувати за кожного кваліфікованого працівника. І ніхто не може навіть замислитися, що я піду принижуватися за когось, в що я не вірю, чого я не хочу стояти за гроші. І ми обов'язково з вами до цієї країни прийдемо. Я хочу, щоб ми з вами оглянулися назад. 17 жовтня, вже більше 2 місяців тому, ми прийшли з вами під парламент з 3 дуже простими вимогами. Ухваліть закон про антикорупційний суд, скасуйте депутатську недоторканність і зробіть нові правила виборів, щоб люди, українці, могли обирати своїх представників до парламенту, а не вибирати між представниками олігархів. Пройшло багато днів, непростих днів. Ми з вами були змушені і протистояти спецпризначенцям, і захищати спецпризначенців від провокаторів, яких сюди засилали їхні колеги великою кількістю, і витримувати величезний потік лайна, який на нас лили. Пам'ятаєте, спочатку ми були людьми олійника, які готують державний заколот. Потім ми були людьми Саакашвілі, потім разом з Саакашвілі ми були людьми Курченка. Зараз я вже заплутався, чиї ми люди в їхній термінології, але цей потік лайна і брехні не припиняється, лється далі. І навчити людей мати власну голову, навчити не вірити цій пропаганді брехні, в якій нинішній президент, поза сумнівом, правніший за попереднього, це одне з наших завдань. Але чому я згадую це 17 жовтня? А тому що, друзі, кожна з вимог, заради якої ми сюди вийшли, почала виконуватися. Законопроекти, про які я говорю, роками лежали в Верховній Раді, і ніхто до них не торкався, бо вони реально підривають владу олігархів. Але ми з вами пригадуємо, спочатку парламент зробив перше голосування до скасування депутатської недоторканності. Потім парламент зробив перше голосування для встановлення нових правил виборів. І цього тижня сталося найбільш страшне для них. Президент України був змушений подати до Верховної Ради законопроект про антикорупційний суд. Законопроект, якого він найбільше боявся, і не тільки він. І ви бачили, скільки було зроблено зусиль, щоб нічого не робити. Але кожна з вимог, з якими ми вийшли під Верховну Раду, завдяки нам, завдяки тим людям, які підтримали ці вимоги, почали виконуватися. Ясно, що це тільки малесенький рух вперед. Ясно, що нам ще доведеться з вами боротися, щоб закон про антикорупційний суд був не тільки внесений, але й ухвалений. І ухвалений так, щоб цей суд реально був незалежним, і щоб він почав відправляти за грати топ-корупціонерів рівня Петра Порошенка і тих, хто з ним співпрацює. Це буде велика боротьба.
Ясно, що на творенні цього самого антикорупційного суду ми з вами не можемо зупинитися. Завдяки нашим з вами зусиллям, завдяки тій боротьбі, в якій ми опинилися, все суспільство розуміє, та треба багато що міняти в державі, щоб вона стала доброчесною, щоб вона стала військово непереможною, щоб в ній був справді найбільший у світі вільний бізнес. Але, повторюся, ми з вами по цій дорозі вже пішли. І навіть парламент, навіть президент, центри корупції, центри Малоросійщини, центри штучного управління Путіним, який контролює і більшість народних депутатів України, і президента України, через цю саму кляту топ-корупцію, вони почали виконувати вимоги в інтересах суспільства, вимоги, за які ми вийшли. І я хочу всім подякувати за це і всіх попросити про це замислитися через потік лайна, через людей, які на нас насилають, через багато інших перепон, ми з вами почали перемагати. І це обов'язкове завдання, яке ми з вами зробимо наступного року. В країні буде утверджена доброчесна держава, бізнес почне отримувати найбільшу у світі свободу, а українська оборона буде зразковою у світі. В неї будуть вчитися експерти зі Сполучених Штатів, експерти з Ізраїлю, експерти вже згаданої мною Швейцарії. І все це завдяки небайдужим людям, яких страшенно приємно бачити тут, і яких, я впевнений, є сотні тисяч, а будуть десятки мільйонів по всій країні. Бо ми розбудимо все суспільство і покажемо всьому суспільству, що ти і є Україна, ти і є влада, ти і є гідність, ти і є порядок. А корупція, проституція, провокація – це буде минуле, яке будуть вивчати краще, ніж я, історики. До зустрічі!